Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему книг Самуїла. Книги Самуїла та царів розповідають про той період історії, коли єврейський народ зорганізувався в об'єднану державу з централізованою владою під володінням єдиного царя. Мова йде про період монархії, що простягається приблизно від 1030 року до 586 року до Христа, коли столиця Єрусалим була знищена вавилонськими військами і останнього царя разом з більшою частиною євреїв вивезено на заслання. Саме в цей період Божий народ дуже швидко за перших царів досягнув вершини своєї військової і політичної могутності, після якої наставав повільний занепад аж до цілковитого знищення державної незалежності. Ці книги, що насправді становлять єдиний твір, розповідають про історію періоду монархії також з погляду союзу між Богом та його народом, як це вже було з книгою Ісуса Навина стосовно часу здобуття обіцяної землі та з книгою Суддів стосовно наступного періоду, коли кожне плем'я жило самостійним життям і захищалося від ворогів, як могло. Цей погляд полягає в особливій Божій присутності і дбайливості та вірності чи невірності народу, царі якого тепер мають основну відповідальність за нього. Цим пояснюється те, що священні автори не зупиняються на подіях, що могли бути і дуже важливі з соціального, економічного чи іншого поглядів, але не викликали інтересу з погляду релігійного. Адже не можна ніколи забувати, що метою Біблії є показати історію взаємин між Богом та його народом. Книг Самуїла є дві, але вони становлять єдиний твір, в якому розповідається про перехід чи перетворення єврейського народу зі звичайної групи племен, об'єднаних спільною вірою в правдивого Бога, та в разі потреби принагідними військовими союзами в єдину державу. Основними дієвими особами цієї епохи були Самуїл, Божий пророк, та останній суддя Ізраїля Саул, перший цар, та Давид, що зійшов на престол після нього і вчинив монархію стабільною та спадковою установою. Книги Самуїла загалом дуже цікаві для читання, цю історію описано дуже жваво. Хоча її автор не міг бути сучасником всіх подій, про які розповідає, оскільки вони охоплюють близько 130 років, він послуговувався письмовими і усними розповідями, що були дуже близькі до цих подій. Якщо взяти за критерій персонажі, котрі переважають в розповіді, книги Самуїла можна поділити на 5 секцій. Перша. Головні персонажі в цій секції – це Елі та Самуїл. Це з 1 по 7 розділ першої книги Самуїла. Книга відкривається розповіддю про чудесне народження Самуїла як наслідок обіту, що його склала його мати Анна, яка перед тим була безплідною. Сина, якого вона так бажала, посвячують Господові, і він проводить дитинство та юність при первосвященникові Елії в Шіло, де містився ковчег завіту. Невдовзі Господь чинить його своєю довіреною особою і своїм пророком при самому Елі, щоб звістити йому про покарання його негідних синів. Вони були вбиті в одній битві проти філістимлян, в якій захоплено і сам ковчег, що його євреї принесли, були на поле бою, мов якийсь талісман, що мав принести їм успіх. Однак Бог ніколи не давав своєї допомоги просто через присутність ковчегу. А з іншого боку, філістимляни, привласнивши його собі, не отримали з того великого зиску. Незабаром вони були змушені самі відіслати його ізраїльтянам, які, зазнавши поразок у цих битвах, потрапили на довгі роки під володіння філістимлян. Тим часом Самуїл зростає і приковує увагу Ізраїля до себе як пророка та судді. Його слово
сколихнуло Ізраїль і знову нагадало йому його історію і причини всіх його нещасть. Ізраїль зрікається чужоземних богів і повертається до служби лише своєму Богові. Під проводом Самуїла організовується спротив та визвольна війна проти філістимлян. Друга секція книги зосереджена навколо Самуїла та Саула з 8 по 15 розділи. У цей час Ізраїль усвідомив також необхідність одного лідера, який об'єднав би сили всіх племен під єдиним проводом, щоб виступити з кращою готовністю і захистити себе з більшим успіхом. Саме ця причина спонукала провідників племен просити Бога за посередництвом Самуїла про царя, щоб судив нас, як у всіх народів. Пророк не згідний з цим. Він вбачає в цьому проханні брак довіри до єдиного володаря Ізраїля – Бога. Втім, сам Господь спонукає Самуїла до поблажливості в проханні ізраїльтян і вказує йому наперед вибраного ним чоловіка – юнака Саула з племени Веніамина. Саме тому ми маємо дві різні традиції про постання монархії. Одну з них – неприхильну до монархії, інша ж – позитивно наставлена до неї. Монархія – людська установа, і вона не стане якимось чудесним ліком проти бід Ізраїля. Вона матиме свої позитивні і негативні риси, залежно від осіб, в яких вона історично буде втілена. Але це буде установа, яку Бог упродовж певного історичного періоду використовуватиме як стрижневу структуру союзу і, відповідно, стосунків між Богом та Ізраїлем. Подібно, як і інші конститутивні установи в історії Ізраїля, вона стане вихідним пунктом для роздумів над історією спасіння та глибшого її осмислення. У найкращі моменти свого здійснення монархія стане символом і провіщенням спасіння, що його розуміли також як Боже царство, як його володіння. Цю тему буде широко розвинено в новозавітному об'явленні аж до останньої книги Біблії «Откровення». Дуже важливою є промова з 12 глави, в якій Самуїл прощається з Ізраїлем. Чи це буде з царем, чи без царя, орієнтиром спасіння для Ізраїля завжди залишиться вірність союзові з Яхве, єдиним Спасителем. Самуїл посвячує Саула на царя через помазання його олією, а згодом збори всього народу, скликані в Міцпи, з допомогою жереба обирають його царем. Перший переможний похід проти амонітян в Трансйорданії утверджує прихильність народу до нового царя. Тепер Самуїл полишає уряд судді, виголошуючи промову, в якій акцентує на чесності та порядності своєї поведінки на цій службі. Утім, Самуїл і далі продовжуватиме діяти як пророк, тобто як посередник Божого Слова. Саул отримає доручення виступити проти філістимлян та амалекітян, однак він двічі виявляє непослух наказам Самуїла, тобто наказам Бога, і тому Бог його відкидає. Монархія не матиме продовження в його роді. У 13 та 15 розділах книги наведено слова Самуїла, що вирікають Божий суд над Саулом. Ці слова мусять бути пересторогою для кожного ізраїльського царя, що перший має бути та почуватися Божим підданим. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.